четвер сесія, обговорюємо кандидатури заступників, обговорюємо кандидатури, майбутні кандидатури на секретаря. Знаю, що, скажімо так, фракція «Рідне місто» активно займається тим, що шукає прихильників для висунення секретаря від «Рідного міста». Попередньо говорять, що це буде Віталій Михайлішин. Тобто, прокатавши будь-яку кандидатуру, яку внесе міський голова в незалежності від прізвища, другу кандидатуру внесуть секретаря, який має стати, скажімо так, основним опонентом мера міста в наступні роки. Я абсолютно цього не боюся, тому що розумію, що в когось є бажання повторити сценарій 10-11 років. Я до цього готовий. Зрозуміло, і закликаю депутатів бути більш такими виваженими, тому що зрозуміло, що нормальної продуктивної роботи, напевно, що не буде в такому випадку. Але я думаю, що в четвер ми всі питання ці вирішимо, затвердимо склад виконавчого комітету. Поки що попередньо депутати, коли збиралися, вони пропонують там представництво певне по 2 чоловіка від політичної сили до складу виконавчого комітету. Ну, будемо говорити, це трошечки ускладнює роботу, така постановка питання, тому що в цьому випадку склад виконавчого комітету має скласти 17 або 19 осіб. Це майже половина чисельності Ради. Тобто я переконаний, що 11, максимум 13 чоловік – це якраз та нормальна кількість членів виконавчого комітету для того, щоб нормально, оперативно, конструктивно працювати. По заступникам буду пропонувати все ж таки тих людей, які сьогодні працюють в міській раді, більшість з них залишити на посадах, тому що, ну, по-перше, люди фахові. Люди зараз цей перехідний період, якщо, наприклад, ми говоримо про секретаря виконавчого комітету, то він зараз, Олег Іванович Цицевич, він займається всіма питаннями, які пов'язані з реорганізацією районних рад. Тобто на сьогоднішній день змінити людину – це втратити процес. І інших, тобто всі будуть кандидатури публічно обговорені.